То недавна арка між двома багатоповерхівками в одному зі спальних районів Сум мало чим відрізнялася від інших. Облущені стіни, численні рекламні оголошення та написи нецензурного змісту. Та завдяки ініціативі мешканців будинку номер 61 по вулиці Ковпака непримітне підворіття перетворилося на своєрідний культурний осередок. Про активних сумчан та кольоровий перформанс уже готова розповісти Ірина Крячко. Сумчан уразив віру стріт-арту. Тільки протягом цього року на стінах сумських будинків, навчальних закладів, парканах та навіть тролейбусах з'явилося близько 10 графіті та муралів. Невдовзі черговий стінопис прикрасить одну з арок будинку по вулиці Ковпака. Жителям цієї багатоповерхівки набридлі сірі стіни та нецензурні написи на них. Вони об'єдналися, аби додати кольорів у буденність. Тепер задля досягнення цілей вільний час проводять із пензіями в руках біля під'їзду. До справи долучилися від малого до великого. Чому саме ти вирішила взяти участь у цьому проєкті і розмалювати? Я дуже люблю малювати і мені це подобається. Це красиво, це гарно. Я прочитала у Фейсбуці про цю акцію і вирішила приєднатися до неї. Будемо змінюватися самі і все навкруги буде мінятися. Хотілося б зробити щось корисне для суспільства і вирішила поучаствувати в цьому. Нарисувала цей замечательний рисунок. Не судіть строго, не професіональний художник. За словами організаторів, у такий спосіб хочуть не тільки позбутися нецензурних написів, що останнім часом прикрашають стіну арки, а й привчити громаду до прекрасного. У якості фона – українські мотиви та вірші Кобзаря. На втілення задуму вже витратили 2 тижні власного часу та 28 літрів фарби. Коли ми навіть почали фарбувати стіни, діти років 10 проходили і кажуть, замальовують нецензурні слова. Тобто це вже набридло. Такі слова вони несуть негатив, вони нічому не навчають. У нас виникла ідея зробити красиво і написати те, що несе культуру в маси. Першими результатами перехожі не нарадуються. Я побачив, коли стіни ці покрасили, теж добре, що покрасили, а якщо розрисують, це дуже, якщо і дома, якщо тут везде, хай розрисовують, щоб в нас було не було сіре таке, а було цвітне, щоб ми жили і радувалися. Йшла вранці і аж душа радується, дуже красиво, і дітки хай привичаються до творчості, аж жити хочеться. Долучитися до створення стінопису усі охочі зможуть у суботу о 14:00. Проєкт пілотний, але має всі шанси стати початком своєрідного змагання між мікрорайонами міста на креативність, переконані ініціативні сумчани. Ірина Крячко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.